Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події середи, 16 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції, повідомляє старший інспектор служби Людмила Чернилевська. З її слів, за ніч патрульні виявили двох нетверезих за кермом на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці та в Хмельницькому. В обласному центрі на службу 102 надійшло 69 викликів. Інспектор патрульної поліції повідомляє, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях і сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували за ніч 65 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося 7 дітей, 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. Шкільні новини планують знімати учні Летичівського ліцею номер 2. Вони організували шкільну телестудію «Гімназіум ТІВІ», проєкт якої був одним із переможців бюджету участі Летичівської ОТГ та вибору 150 тисяч гривень на реалізацію. Про це розповіла директорка навчального закладу Галина Івасюк. Подробиці дізнавалася Леся Боровець. Ідея створення шкільної телестудії виникла кілька років тому, розповідає учень Летичівського ліцею номер 2 Денис Кліманський. Ми розробили певний план, розписали суму, на яку нам потрібно закупити обладнання, також облаштування власне самої телестудії. І подали наш проект на цей конкурс. Ми увійшли у трійку фіналістів, у нас було третє місце, і можна сказати, що ми перемогли. Наша кількість голосів, як ви можете побачити, 728 голосувало за наш проект. Ноутбук, кільцеве світло, штативи, фотокамера та мікрофон, дві петлички, фон, екран, принтер та облаштування кабінету. На це все витратили 150 тисяч гривень, виграних в проєкті участі бюджету, додає учениця школи Анна Синявська. Брали участь у багатьох проєктах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Прикладом одного з таких наймасштабніших і переможних проєктів – це є Zero Waste. Zero Waste – це нуль відходів, де ми намагаємося змінити нашу екологію на краще. Ми все ж відзняли відеоролик і попали у трійку тих шкіл з нашої області, які перемогли, і ми відвідали місто Київ, де нам розповіли на тренінгах, як власне реалізувати наш проект. Директорка начального закладу Галина Івасюк каже, завдяки перемозі учні зможуть професійно займатися зйомками сюжетів. Вони були ініціаторами цієї участі, вони дуже активно займалися, і завдяки їм ми отримали перемогу у цьому проєкті. Загалом у шкільній телестудії задіяно 10 учнів ліцею. У планах знімати шкільні новини. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нетішинська чоловіча футбольна команда «Енергетик Міклуш» – чемпіон області. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузніцов повідомляє, у фінальній зустрічі за перше місце «Енергетик» з рахунком 3-1 переміг команду «Крила Рад Студениця» Донаєвецького району. За бронзу чемпіонату області змагалися «Перлина Поділля» Білогір'я та «Ярмоленецька Евеліна». Гравці «Перлини Поділля» перемогли з рахунком 2-0. Нагадаю, в чемпіонаті області брали участь 14 команд, які змагалися впродовж 5 місяців від травня і дотепер. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.